Отже, рубрика «Зброяння». Сьогодні ми говоримо про французьку саморучну гаубицю ТРФ-1. Озброєння, яке вже знято з користування французькою армією, але передано, здається, 12, якщо не помиляюся. Можливо, вже я бачив, що 6, але ну, ми розуміємо, що в відкритих джерелах навряд чи ми побачимо справді точну кількість переданих. Я трошки скажу, чому ізюминка, родзинка цих артилерійських систем – це те, що вони саморушні. Що це означає? Це означає, що вона буксована взагалі-то, тобто до передової чи до району виконання завдань їх доправляють відповідні транспортні засоби, а далі на невеличкій відстані, щоб зайняти позицію, змінити позицію, вона рухається сама. От на відео я цього не бачу, але вочевидь багато хто бачив аналогічні маневри італійської гаубиці FH-70. І 8 кілометрів на годину за офіційною інформацією, це, вона може пересуватися. Ну, приблизно вдвічі швидше, ніж пішохід. Тобто для того, щоб якісь корективи у своїй позиції зробити, це дуже непогана опція, як мені здається. І я не маю теж підтверджень, але напевно, що все це такий аналог з невеличкими відмінностями саме цієї італійської гаубиці. Хоча хто з них первинний, італійська чи французька, це теж для мене особисто питання відкрите. Зате точно гаубицю «Цезарь», вже знамениту, яка довела свою ефективність в боях на території України, це, по суті, наступниця цієї гаубиці ТРФ, і також ці гаубиці використовують калібр натівський 150 мм. 155 мм, так, калібр снарядів, і стріляють двома типами припасів на 28, якщо не помиляюся, і на 30 км, перестрілюючи таким чином російську свою конкурентку гаубицю МСТА-Б, яка максимум на 28 км може вдарити. Так, трошки далі. Ну і ми розуміємо, що все-таки натівські артилерійські системи більш точні, і оскільки снаряд трошки, але більший, то вибух теж потужніший, і ефективність його більша. І, до речі, щодо кількості, дійсно, я просто згадав, що десь читав про це. Андрій Цепленко, журналіст, повідомляв ще в грудні, що ми отримали 6 таких гаубиць в грудні 2022 року, і ці гаубиці якраз були використані в боях довкола Бахмуту. Враховуючи, що всі вони у французькій армії остаточно зняті з озброєння минулого року, їх було близько 100 чи навіть трохи більше одиниць, їх замінили на «Цезарі». Ну, трошки смішно для армії такої потужної європейської країни мати на озброєнні 100 гаубиць. Ну, ми знаємо, що Європа, вона трошки перебувала в стані літаргійного такого сну в контексті розвитку своїх збройних сил. Тепер все починає інтенсивно змінюватися, таке до того, що все-таки на зберіганні французької армії є принаймні декілька десятків цих гаубиць, і я думаю, що ми можемо сподіватися на значну їхню частину в контексті передачі їх нам. Нам вони точно не завадять. Наша Валерія Грода поспілкувалася з українськими бійцями, які користуються цією гаубицею. Так, тому давайте послухаємо, що вони про неї говорять. Враження плюси, мінуси, підводні камені з перших вуст. Обережно. Ваш вон! Це, ви бачите, гармату ТРФ-1 155-го калібру, французька гармата. Досить цікава розробка, бо це перехідний етап від класичної гаубиці причіпної, яку підвозить на місце тягач, відчіпляє і вона відстрілюється, потім тягач її забирає. Ця гармата має свій двигун внутрішнього згорання і гідравлічну систему. Таким чином її можна завести, і вона з невеликою швидкістю, десь 5-7 км на годину, але може переміщуватися по позиції сама. Це дуже зручно, якщо необхідно в досить вузьких місцях розгорнути її в необхідному напрямку. Це робиться набагато швидше, ніж робиться з аналогічними гаубицями 152-го калібру, таких самих, приблизно таких габаритів. Стріляє вона на 24 кілометри максимально на повному заряді, або 28 кілометрів при використанні активно-реактивних снарядів. Проблеми є, як і в будь-якій техніці, але в цілому практично все ми можемо усувати в полі.
можливо, не все. Ну, але, як казав наш комбат, люди витримують залізані. Тобто, зрозуміло, що жодна, мабуть, європейська чи американська гармата ніколи не працювала настільки активно, наскільки нам доводиться працювати тут, в Україні, проти Росії. Оскільки у нас досвід з радянськими вже був і було розуміння принципу, то ми навчилися досить швидко. Я не буду вказувати терміни, але наші інструктори європейські, які нас навчали і передавали нам ці гармати, казали, що це в рази швидше, ніж навчаються у них. Ну, можливо, тому що у них є час на навчання, у нас того часу не було, нам треба було зробити це дуже швидко для того, щоб повернутися і продовжити захищати нашу країну. Ну, ми це зробили. Застосовувати її можна як по живій силі супротивника, так і по техніці, так і по складах, і ми все це робимо успішно. Будь-які типи цілей ми вже відпрацьовували. Працюємо в парі з аеророзвідкою, тобто уникаємо таких ситуацій, коли ми змушені просто вистрілювати снаряди аби куди, оскільки у нас їх дуже обмежена кількість, ми економимо, стараємося брати точністю. Тобто дрон коригує, зазвичай з другого-третього снаряду ми вже влучаємо в ціль. Дуже класна гаубиця в сенсі точності, бо у порівнянні з тими, на яких ми працювали раніше, це були радянські Д-20, вона набагато точніша. Ми намагаємося обрати таку позицію для, ну, скажімо, бліндаж не дуже далеко від гармати, для того, щоб протягом хвилини, півтори з захищеного місця опинитися коло неї. Ще, можливо, біля хвилини потрібно на те, щоб завести цю гармату, навестися на необхідну ціль і відпрацювати. Далі кожен наступний постріл може бути раз на 10 секунд. Якщо ми засекли танчик, ми відпрацюємо по танчику. Якщо це, як росіяни роблять останнім часом, це хвиля за хвилею піхоти, ми дуже непогано працюємо по піхоті і зупиняємо їхній наступ. Як у нас кажуть, під артилерії береже кров піхоти. Ми думаємо про наших хлопців, які на передовій. Їм набагато гірше, складніше, страшніше. І вони дуже потребують нашої допомоги, ми намагаємося їх не підвести. Я думаю, це безцінні свідчення людини, яка безпосередньо воює з такою зброєю. І те, що вона схвально її оцінює, це багато чого варте. Ми, до речі, побачили, що на відміну від багатьох, зокрема радянського зразка подібних артилерійських систем, ця гаубиця, хоча іноді називають її гарматою, в сучасному світі різниця доволі розмита між цими двома штуками. Вона має таку автоматизовану систему заряджання, коли заряджаючий має просто покласти снаряд на такий станочок, спеціально далі вона вже з ним порається сама і досилає сама в казенник, що, я думаю, для обслуги цієї артсистеми дуже велике полегшення, оскільки принести цей важкий снаряд і ще й запхати і дослати його далі у ствол, це, ну, забирає багато сил. Ну, і те, що ця гаубиця списана у Франції, не означає абсолютно, що вона не здатна ефективно працювати, що підтвердив наш боєць, не означає, що вона не здатна знищувати і живу силу техніки противника, і його техніку, про що знову ж говорять наші військові.